Доброго дня, шановні майбутні слухачі! Сьогодні хочу презентувати вам курс «Конституційного права України». Навчальна дисципліна «Конституційне право» є фундаментальною юридичною дисципліною, що посідає важливе місце в системі підготовки майбутніх фахівців-юристів. Сучасне конституційне право – це галузь права, яка закріплює основні засади демократії, правовий статус особи та організацію державної влади і місцевого самоврядування. В умовах становлення України як демократичної правової соціальної держави вивчення цієї дисципліни має особливе значення та дає студентам широкий діапазон світоглядних уявлень із найбільш важливих політико-правових проблем розвитку нашої держави. Конституційне право – це провідна галузь національного права. Цей курс є базовим в системі інших навчальних юридичних дисциплін. Україна знаходиться на шляху розбудови демократичної соціальної правової держави. Утвердження реальної, а не лише декларативної демократії, як основний напрям розвитку політичної системи сучасної країни, передбачає серед його складових зміцнення правових засад усього того, що підлягає впливу конституційного права, а саме державного, економічного, політичного життя, міжособистостих відносин тощо. Усвідомлення цього постулату пояснює значимість і необхідність вивчення відповідних розділів конституційного права України. Загалом метою цієї дисципліни є надання студентам систематизованого матеріалу в сфері конституційно-правових відносин. Вивчення конституційного права передбачає процес усвідомлення студентами значення Конституції України як основного закону держави та суспільства, як найвищої політичної та духовної цінності нації. Шляхом детального аналізу питань конституційного права повинні бути підвищені не тільки загальноюридичні знання студентів, а й рівень відчуття себе повноцінними членами українського громадянського суспільства. Після успішного вивчення навчальної дисципліни здобувач вищої освіти зможе, по-перше, використовувати джерела конституційного права, усвідомлювати сучасні особливості конституцій, моделей конституційного правосуддя, елементів конституційно-правового статусу особистості, інститутів безпосереднього народовладдя, сучасних форм держави, конституційних моделей законодавчої виконавчої влади, місцевого самоврядування, партійних систем, основ конституційного права України. По-друге, здійснювати пошук, систематизацію, обробку, використання інформації про конституційне будівництво в Україні. По-третє, набути навички використання результатів вирішення завдань, принципів і доктрин національного права, а також змісту правових інститутів конституційного права. І останнє – це розуміти ретроспективу формування конституційно-правових та державних інститутів, особливості реалізації та застосування норм конституційного матеріального і процесуального права. Чекаємо вас на нашому курсі.